Повістки зможуть вручати двірники та консьєржі. що нового пропонують у Раді. Розбиралися про що йдеться у тексті законопроєкту, який пропонує внести зміни до правил загальної мобілізації під час воєнного стану. У Раді хочуть дещо змінити правила вручення повісток. У Раді пропонують дещо змінити правила загальної мобілізації, яка з лютого 2022 року року триває в Україні. Зокрема, пропонують наділити повноваженнями видачі повісток комунальників, двірників, керуючих будинків, працівників жеку, консьєржів та власників житлових будівель. Адвокат Роман Сімутін пояснив, що загрожує нашим громадянам у випадку схвалення документу. Двірник у законі. У парламенті пропонують внести зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу, хоча подібні інновації вже закріплені в постанові Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року. За словами адвоката, вони не виконуються, оскільки, по суті, нікчемні. Але нам цікава не теорія, а суті і наслідки прийняття такого закону. Перша мета вже зрозуміла збити частково негатив із ТЦК і перевести його на іншу категорію громадян, пояснює Сімутін. Також, за словами правника, ще є друга мета постанови зі штрафами, які виносять начальники ТЦК, розвалюються в судах переважно через недоказовість вручення повістки, оскільки у якості доказів використовуються пояснення самих працівників ТЦК та його рапорти, що ставить під сумнів їх неупередженість. Але за правильного підходу і двірники, і працівники ЖЕКів, і керуючі ОСББ будуть неопередженими свідками для судів, тому ухвал можна буде виписати в рази більше. Що кумедного у законопроєкті Сімутін зазначає, що у тексті законопроєкту є і смішні моменти, наприклад, у тій частині, де хочуть уповноважити на вручення повісток власників будинків. Це типу я сам повинен вручити повістку собі та своїм рідним. Чесно, я не приколююся, тому що згідно з рішенням Конституційного суду від 2004 року, мешканці багатоквартирних будинків є його співвласниками, тобто власниками, та їх частина не вимірюється лише квартирою, а й площами загального користування лише без виділення у натурі, розповів адвокат. Нові повноваження поліції. До стаття 23 ЗУ про Національну поліцію хочуть внести пункт, що поліція за зверненням доставляє до ТЦК осіб, які вчинили адміністративні правопорушення за статтями 210 210 1 КУПАП. де закопали собаку. У змінах говориться про доконаний факт скоєння особою правопорушення, тобто, що стосовно вас начальником ТЦК винесено постанову та накладено штраф. Тобто, стосовно вас розглянуто справу, вам вручено постанову тощо. А як відбувається на практиці, люди дізнавалися про винесену ухвалу через 2-3 місяці і тільки після відкриття виконавчого провадження та накладення арешту на кошти, не маючи можливості у десятьохденний термін оскаржити та зупинити дію постанови, розповів Сімутін. Він зазначає, що разом зі змінами для двірників вийде якась суміш закону, яка дозволить і рибку з'їсти, і закон використати на свій розсуд. Варто зазначити, що на цей час законопроєкт перебуває на стадії розгляду та ще не винесений на голосування у Верховній Раді. Метою законопроєкту є підвищення мотивації до захисту батьківщини та оптимізація мобілізаційної діяльності для досягнення комплексного позитивного результату у справі зміцнення обороноздатності держави, сказано в пояснювальній записці до цього законопроєкту. Кого можуть мобілізувати цього літа? Як ми писали раніше, мобілізації підлягають. Резервісти військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу резервістів, інших осіб із досвідом служби. Громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.